Маємо таку знаменну подію, на жаль, при трошки сумних обставинах, адже в Україні триває війна, але можна вважати, що це заслуга теж української дипломатії, що ми зустрічаємо таких високих гостей сьогодні. Як дійшло до такого візиту? Тут, мабуть, збіглися дві речі. Є певна формальність. Цього року відзначається 30 років з часу встановлення дипломатичних взаємин між апостольською столицею і Україною. Але неформально ми, очевидно, розуміємо, що увага до України надзвичайно є потужна і активна. Всі розуміють у Ватикані, в Ватиканській курії, в апостольській столиці, що зараз Україна є таким своєрідним духовним центром, навколо якого нанизані головні не лише політичні питання, але й певні духовні вісі, які визначають політику і стосовно України, і в глобальному вимірі. Тому кожного дня є дуже активні комунікації, і тому архієпископ, секретар з міждержавних взаємин, владика, його ексцеленція Полі Річард Галагер, виявив бажання, і після доволі тривалих узгоджень саме зараз є тут в Україні з кількома очевидними цілями: побачити на власні очі перебіг ситуації, запевнити Україну у бажанні зі сторони апостольської столиці максимально докластися до того, щоби зупинити цю кровоточиву рану, війну, яку ми маємо. Ну і очевидно, що на майбутнє, звичайно, оскільки українська сторона, зокрема наше посольство, постійно говорить про потребу, щоби папа відвідав нашу державу, він хоче так само зрозуміти, якими можуть бути обставини і наскільки це зараз в контексті глобальному, локальному, білатеральному, будь-якому іншому можна зреалізувати це бажання України. На вашу професійну думку, які обставини повинні скластися для того, щоб візит папи був можливий до України? Які ми умови повинні виконати, крім припинення вогню, які від нас не залежать? Ну, мені здається, що всі і формальні, і неформальні вже виповнені. Тобто, з формальні я маю на увазі запрошення з українського боку, всі натіслені. І президент про це кілька разів і казав, і надсилав своє запрошення, воно передано і безпосередньо на руки папі, і дипломатичними каналами, і католицькі церкви, греко- і римо-католицька однозначно запевнили в бажанні бачити і в тому, що вони створять всі можливості для цього візиту. І, звичайно, є такий контекст, як дуже трагічний, але відповідальний, який не можуть не взяти до уваги, я маю на увазі війну. Чого бракує, я от думаю, що це якогось такого певного імпульсу, умовно кажучи, сигналу з неба. Щоб папа десь якийсь день проснувся, він як така людина емоційна дуже, яка зворушливо ставиться до багатьох речей, яка значною мірою мотивована такими духовними якимись поривами, вона, ця людина, має на увазі Святий Отець, щоб відчув оцей поклик, умовно кажучи, і сказав, проснувшись, я завтра маю там бути, я відчув, я побачив, і десь я маю такий спеціальний знак. Отже, ми маємо молитися, як католики, про натхнення Святого Духа. Абсолютно. Я, до речі, я вважаю, що це, мабуть, я не хотів так абсолютно чітко сказати, але те, що ви зартикулювали, це, мабуть, зараз, ну, те єдине, що, мабуть, зараз може в цій ситуації допомогти зреалізувати цей задум. Багато речей уже передумов, уже зроблені. Я маю на увазі, наприклад, папа сказав в останньому інтерв'ю газеті «Корріере делла Сера» про те, що він не буде зустрічатися із патріархом Кирилом, бо це така для українців, ми розуміємо, це була б дуже така драстична річ. Тому я думаю, що багато об'єктивних передумов уже склалися. Ось потрібен такий дуже зворушливий, глибокий імпульс середини. Особисто мені папа казав, що всі запрошення з України в нього на столі перед ним. Він їх бачить, він їх вивчає, і він хоче знайти такий момент, який він буде вважати за доречним. Тобто ми, от справді, як ви сказали, повинні якимись духовними моментами, от, умовно кажучи, духовно наближати цей момент прийняття надвідповідального рішення
Святішим Отцем. А які настрої панують в дипломатичних колах, в яких ви маєте можливість спілкуватися? Як оцінюють ситуацію і шанси України на міжнародній арені на даний момент? Ви маєте на увазі у Ватикані? Так, чи... так. Увага надзвичайно потужна. Я би сказав, що ніхто до цього моменту навіть не міг уявити, що наскільки Україна стане таким своєрідним осердям. Від перших днів мого перебування в апостольській столиці, а це трохи більше, ніж 2,5 місяці, тобто термін дуже невеликий, я відчув не просто допомогу, не просто бажання бути корисним. Я реально відчув бажання втрутитися в ситуацію з середини, з глибини, з досвіду, бо багато послів там мають вже великий досвід, щоб змодерувати таку і внутрішню думку в дипломатичному корпусі в апостольській столиці і вплинути на тих осіб апостольської столиці, які приймають рішення, щоб вони були на користь нашої держави. До речі, навіть якщо подивитися повідомлення в соціальних сьогоднішніх мережах про візит архієпископа, ми побачимо, що відгук і зацікавленість надзвичайно потужна, надзвичайно серйозна. Якщо, наприклад, такі повідомлення, такі, умовно кажучи, буденні, збирають по пару десятків повідомлень, то тут уже за півгодини, годину сотні. Отже, увага прикута зараз, я це говорю без перебільшення, саме до України. Усі спостерігають, і представники дипломатичного корпусу, і відповідальні особи, керівники римських дикастерій, всі зараз дивляться на Україну, як іде розвиток тут ситуації. Ну, ми теж відчуваємо тут в Україні, що ви дієте насправді. Дуже дякую. Активно включаєтеся, ми просто пишаємося, що можемо спостерігати в прямому ефірі, фактично, за вашими зусиллями. Дякуємо вам за це і сподіваємося, що так надалі буде тривати і ваша така переможна хода долучиться до того. Все буде залежати, якщо Господь скільки дарує сил, бо інколи ввечері відчуваю, що ти вже повністю не маєш таких фізичних сил, але просипаєшся зранку і маєш знов натхнення діяти, боротися і доводити, що ми зараз справді на передньому фронті, умовно кажучи, духовної боротьби за беззаперечні духовні цінності, ідеали. Ми їх втілюємо десь в такому цивілізаційному контексті, апостольська столиця їх втілює в історично-духовному контексті. Тому ми є однозначно партнери, ми є близькі.